на 15 годин ведеться спостереження містами Комітету поліції України по всій області. І знову ж таки, суттєвих порушень, які впливали в подальшому, скажімо, на результат, результат голосування не помічено, є, знову ж таки, надалі фіксуються якісь поодинокі факти, хоча про їх системність можна поговорити лише вже ближче до кінця голосування. Я не хочу попереджувати тему, до якої прийшла наш... Але, як і передбачалось, як і прогнозував Комітет виборців України, неналежний рівень підготовки штатів економічних виборчих комісій, як то кажуть, з мішка, як то шили на кожному кроці. Тобто починаючи від банального забування, можливо, з проставлення підписів і прізвищ на бюлетенях, закінчуючи там якимись неймовірними іншими речами. Звичайно, хочу сказати, що це не є якісь. Скоріше всього, що це не є якісь масові чи навмисні дії, але те, що, скажімо, належний рівень підготовки, це однозначно. Я хотіла би прокоментувати, теж сьогодні не чекалася тема стосовно роз'яснення Центральної виборчої комісії, яке було сьогодні 8 ранку опубліковане, стосовно того, що двоє членів комісії мають право виходити з переносними скриньками на голосування виборців на дому. Виключно можу прокоментувати як юрист фаховицю це роз'яснення тільки наступним чином. Конституція України встановлює, що закон має вищу юридичну силу. І роз'яснення Центральної виборчої комісії, які суперечить закону, а в даному випадку це роз'яснення суперечить закону, оскільки закон чітко вказує не менше трьох. Відповідно, якщо будуть зафіксовані такі дії членів комісії, які підуть двоє скриньками для голосування, це буде підставою для визнання взагалі недійсними бюлетенів в цій скриньці. Тобто, ми знову ж таки прослідковуємо рівень в лапках підготовки членів Центральної виборчої комісії, тобто або якісь інші причини, через які приймаються такі от рішення, які абсолютно не відповідають закону. Це треба розуміти і в даному випадку десь членам комісії реагувати на, скажімо, на такі роз'яснення все-таки більш свідомо, більш доросло, скажімо, пам'ятаючи, що є закон, за невиконання якого, власне, є відповідальність. Тобто члени дільничних комісій можуть не зважити на пояснення Центральної виборчої комісії, це буде цілком законно? Знову ж таки, тут є палка у двох кінцях. Оскільки з одного боку Центральна виборча комісія є вищою по відношенню до дільничної виборчої комісії, але при тому, знову ж таки, з другого боку є закон. І ми всі прекрасно знаємо, що якщо керівник каже працівнику чи робітнику робити щось незаконно, працівник про цьому має право подумати і зробити так, як це буде по закону, проігнорувавши вказівку керівника. Тому десь в даному випадку приймати рішення треба, звичайно, самим членам дільничних виборчих комісій. Вже закінчивши цю тему, хочу все-таки засвідчити те, що дещо підвищений рівень, скажімо, кількості заяв, які будуть подані для голосування на дому. На жаль, якщо були факти, коли ці заяви приймалися сьогодні, повторюються як вкрай незаконно, такі заяви могли бути подані, вже повторюються не пізніше 10-ї години вчорашнього дня. Тому, скажімо, голосування на дому, принаймні, наскільки я не можу стверджувати точно по цифрах, порівняно з попереднім туром, коливаються десь, якщо не помиляється, в районі 2,5-3%. Дякую. Є запитання?